Одразу трьох високопосадовців одеської митниці спіймали на хабарі. Державне бюро розслідувань затримало двох керівників митних постів та одного з їхніх заступників. Слідчі встановили, що начальник разом зі своїм підлеглим за швидке оформлення імпорту брали по 500 доларів за контейнер. Затримали їх на гарячому під час одержання 2100 доларів за послуги. Іншого начальника митного посту взяли з 1800 доларів на руках. Він спеціалізувався на розмитненні авто. Вказаний посадовець митниці налагодив схему одержання неправомірної вигоди за безперешкодне оформлення транспортних засобів. Також правоохоронці провели більше 15 обшуків у службових кабінетах митниці та за місцем проживання фігурантів провадження. Нагадаємо, що раніше слідчі ДБР затримали ВО начальника відділу одного з митних постів одеської митниці за вчинення аналогічного злочину. Тепер чиновники можуть розпрощатися з волею на найближчі 5 або 10 років. Крім того, на них чекає конфіскація майна.